Доброго дня, любі друзі! В ефірі Софія. Зараз я зроблю розклад для терезів. Російською це віси на період з 20 до кінця лютого 2023 року. Якщо ви дивитесь це відео пізніше, так само можете потужно використовувати цей розклад, карти окремо, повний розклад, тези. Тобто ви можете будь-який час повертатися до відео, до будь-якого, навіть дивіться інші відео, всюди я доповнюю відео ще не просто своїми асоціаціями, щоб вам краще було зрозуміло, як то з ними працювати, з цими картами. От, і ще я розказую багато цікавої інформації, тож я не претендую на останню інстанцію в цьому житті, але маю певний досвід, більше 10 років вивчення, дослідження позитивного мислення і вводжу його успішно в своє життя і допомагаю іншим. І так, поїхали. З цієї карти я витягну зараз дві колоди, з цієї колоди дві карти витягну для терезів. Вона допоможе зрозуміти, які енергії вам будуть допомагати, щоб ви досягнули своєї мети в цей період. Можливо, на більший період ви можете, ну, воно буває по-різному відігравається. Так, перша карта, які енергії будуть допомагати вам. Ще одну карту, будь ласка. Дякую. І так, які енергії? Щирість. Дивіться, у вас можуть бути свої асоціації. Я розказую свої відчуття. В мене приємні відчуття. Навіть хочеться якогось спілкування от з такою людиною. От, то подумайте, про що це для вас. Да? Ну, з якоюсь вірою, з якоюсь благодаттю ця дівчинка в образі. Тобто вона геть спокійна, врівноважена. Вона з квітами, тобто вона насолоджується, їй це подобається, вона обіймає їх лагідно. Тобто вона насолоджується життям. Навколо, дивіться, природа. Да? Можливо, вам треба все-таки кудись вибратися. Не можете далеко поїхати на відпочинок, то знайдіть десь на природі собі місце, де вам буде комфортно, де ви зможете спостерігати, да, всю красу, всю різноманітність цього світу. Тобто люди знецінюють те, що в нас вже є. Це вже і є, тобто добробут, да, російської ізобілії є. Це вже воно все є. Але ми знецінюємо і хочемо щось ще. Коли ми починаємо цінувати те, що в нас є, насолоджуватись, навчаємось цьому, так, любі друзі, навчаємось, бо нас не навчали насолоджуватись життям, нас навчали впахуватись в когось, задля чогось і так далі. Тут вона в природі, вона, ну, це одне, для мене це щось одне просто ціле, як вона себе там відчуває, ця дівчинка. Тому подивіться, треба давати час на відпочинок. От, треба розуміти, що ви важлива людина тут, ви є, і ви потрібні така, яка ви є, і приймати себе, звісно. Тоді буде отакий стан, буде спокій, врівноваженість, баланс. Які ще будуть допомагати вам енергії? Дивіться, для мене ця карта про співчуття. Про співчуття. Тут одна пані, вона обіймає іншу, вони в чорному, можливо, була якась втрата. Про що це ще для мене, що треба давати собі, якщо ви щось переживаєте, якусь втрату, да? Треба дати собі час, але не заглиблюватись, не дуже довго, скажімо так, залишатися в тому стані, в такому. Розумієте, не дуже довго, треба рухатися, треба себе витягувати, треба починати продовжувати, ну, навпаки, да? Тобто люди іноді, будучи в стресі великому, там, наприклад, якісь втрати і так далі,
вони перестають робити навіть якусь гігієну собі, розумієте? І то я хотіла сказати таким чином, що якщо вам дуже-дуже погано, але дивіться на свій стан і відслідковуйте. Якщо ви вже не хочете навіть зуби почистити, ну то вже геть срочно треба просто бігти до спеціалістів і благати про допомогу, не просто отак плакати, розумієте? От. То що, і співчуття проявляйте до тих, хто поруч. Подивіться, можливо, комусь ви не дали, чому ця карта вийшла, да? Можливо, ну, у вас будуть свої асоціації, але все ж таки озирніться, хто поруч з вами, кому ви можете, до кого проявити своє співчуття, дати своє тепло, підтримати, да? Підтримати, щоб людина, можливо, ну, не залипала в такому стані, бо то є небезпечно насправді. От. Карти двосторонні. Зараз прочитаю, що, які підказки і тези. Стосовно цих тез у вас свої можуть бути теж асоціації. Перекладайте на себе. Самі ніжні рослини прокладають собі путь через саму жорстку землю, через тріщини скал. Ну, то про те, що да, будьте спокійні, врівноважені, і такі будуть події в вашому життю. Воно приймає, воно вже вас приймає, да? Але просто воно посилює, всесвіт посилює наш внутрішній стан, то дивіться, якщо посилити цю дівчинку, ну це просто королева буде, розумієте? Такий спокій, така впевненість собі, така екологічність, от. То до цих емоцій, звісно, до них треба йти. Оце треба. Тоді все вирішується благоприятно більш-менш. Ну, не більш-менш, а знову-таки залежить від тих емоцій, що ви примінюєте. Якщо постійно сумніватися, да, і за того нічого не робити, то це не притягне. Ну, тобто думати, благі наміри є, але я нічого не роблю, бо мені страшно. І тоді притягуємо ті ситуації і знову-таки на той рівень, наскільки вам страшно. Ну, все воно, знаєте, з одного боку виливається, з іншого боку енергія вливається. І так в будь-яких справах. Каждое мгновение – это встреча. Какі встреч желает твое серце? Розумієте? Це про те, ще для мене, наприклад, якщо повернутися сюди, до малюнку, то чого ви прагнете? Ви хочете страждати постійно, да? І страждаючи, ну, надмірно, скажімо так, не відпускаючи ситуацію, не приймаючи, розумієте? Ну, іноді люди уходять дуже рано. Але то їх такий шлях, то їх такий вибір. От. І ми, інші люди, просто потім нехтують своїм життям, розумієте, вони не живуть, вони просто в стражданнях проводять роки. І, звісно, з'являється потужна психосоматика, якісь хронічні захворювання, людина просто так само швидко йде. Ну, для чого тоді ти приходила? Ну, що ти пройшла? Навчилася страждати і все. А ми прийшли, щоб бути в такому стані. Ми прийшли навчатися цьому балансу в будь-якій ситуації і так далі. Тобто в рівновазі, розумієте, любові просто. Вона любить ці квіти. Які вони є, вона, ну, не буде їх ругати, що вони там з маленькими якимось пестинками або ще щось, да? Або не того кольору, тобто прийняття. І так, зараз ми для терзів, я витягну одну карту, це по родовій системі, подивимося, куди так само звернути увагу, що можна підпитати, наприклад, да? Тобто, де там, кому яка підтримка, яку що підтягнути, можливо. А можливо, не треба, і то буде просто для вас благословення. От, тому, будь ласочка, для терезів до кінця лютого. Ну, о, час збирати врожай. Розумієте? Час виходити от з цього стану і збирати врожай. Спокійно, врівноважено, впевнено. Да? Тільки з самими рідними людьми, хто з вами так само вкладався, час збирати врожай. Треба розуміти, яким було насіння, як ви його поливали, як ви його зращували, то такий буде і врожай. Коли він нас не задовольняє, то це питання, по-перше, до самого себе.
що я, де я втратив, що я не зробив, не зробила і так далі. Чого я злякалася, чому пішла не туди, купила не то і будь-які питання. Але питання до себе. Да? Тож, благоприятний час для збору врожаю. Присвятіть будь-який зараз успіх своєму родові. От просто присвятіть якусь перемогу. Це буде, це дасть вам силу, це дасть відновлення, тобто буде налагоджуватись ментальний зв'язок з вашим родом. Неважливо, де ви знаходитесь. Можливо, ви народились взагалі на іншому, в іншій країні, ну дуже далеко, да? От, на краю світу, а переїхали ще кудись. Неважливо, якщо ви не спілкуєтесь з родом, неважливо, налагоджує. Головний – це енергетичний, ментальний зв'язок. Його можна налагоджувати, починати, відновлювати в будь-який час, прийнявши рішення. Не вірте, що все вирвали з корінням і людина все життя страждає. Не для того це робилося, не для того той шлях. Ментальний зв'язок постійно треба налагоджувати. І то дасть і вам силу, вам повернеться ключі, відкриються дороги, повернеться знання вашого роду, розумієте? Бо у багатьох з нинішнього, людей, котрі живуть, тобто багато пропаганди задля того, щоб люди не звертали увагу на свій рід. Це неправильно. От. Тому, будь ласочка, присвячуйте свої перемоги своєму роду, благодаруйте за те, що кожен член вашого роду, навіть кого ви ще зараз не приймаєте, але я вірю, що ви до того будете зростати, будете туди йти, от, і все вийде. Кожен член вклав, зробив свій внесок в те, щоб ви взагалі зараз були і жили. Окей? Далі. Ваш род благословляє вас на багатство, ізобілля і процвітання. Помніть о том, що Вселенна ізобільна, а ви достойні бути багатим. Род радується вашому процвітанню. І це теза, це треба мати на увазі, це треба тримати в голові, що ваш рід за вас радий. Якщо у вас були якісь там важкі стосунки з рідними, то не означає, що вас не любили. Іноді люди, дивіться, людина може подарувати тільки те, що в мене є. От, в мене є ця лялька, да? Я можу подарувати її. От, якщо іншої в мене немає, я подарую її. Розумієте? Тому що я люблю робити людям приємно, я люблю дивувати людей, я люблю, коли їм приємно тримати те, що я зробила з любов'ю. Тобто я люблю вкладатися в такі речі, я витрачаю на це час, я роблю ритуали і так далі. Тобто я приділяю цьому увагу, цьому час, це те, що я люблю робити. От, розумієте? А інше, тому що я працюю над позитивним мисленням, да, в езотериці і так далі. Я така. Інша людина, наприклад, якщо вона ментально хвора, то вона подарує вам, наприклад, да, котра не розуміє, що треба благо всім робити, і воно повертається. Вона може подарувати, таку ляльку з голками, наприклад. Там вже роблять якісь підклади, не якісь, всі ми розуміємо про що, да, і так далі. Тобто, і то ж працює той підклад або не працює, зараз не про те мова, розумієте? Людина може там щось в інтернеті надивитися, але її намір, вона витрачає на той час, розумієте? Вона дарує вам те, що в неї всередині. Отаке в неї всередині, ляльки з голками, розумієте, всередині. В чому справа? І так, зараз ми запитаємо у цієї колоди, де взяти вам ресурс, що будете разів підтримувати. От, тому що постійно треба ресурс і треба, іноді люди не мають інструментів, щоб екологічно перезаряджатися, перегружатися, а це треба. Це, людина як набагато складніша, ніж комп'ютер, розумієте? Комп'ютери і телефони іноді треба перезагружати, давати їм час відпочивати так само. А ми люди, ми не з металу навіть. От, тому треба розуміти, що мене надихає, да? І беріть підказки, і робіть, змінюйте своє життя на благо. Тож, дві карти. Ресурс, що буде допомагати, підтримувати вас в нормі, в темпі,
І так, як ви хочете, тобто, да? Знову, ой, чудово. Ну, що буде допомагати, да? Для мене це, знаєте, кохає, не кохає, кохає, не кохає. Так в дитинстві ми робили. Але тут квіточка, вона ціла, да? То не треба просто гадати, можливо, от прийшла така метафора, не треба гадати, а просто робити, або просто казати, або ну, впроваджувати в життя те, чого вам хочеться. Розумієте? От. Ну і що буде надихати? Звісно, навколишній світ, дивіться, знову тут про це. І через це можна вийти на свої, тобто тут навіть зібрати свій врожай. Розумієте? На природі, через натхнення, через відпочинок прийти, да, вийти з цього, дивіться, відпочинок, перезагрузка, натхнення, і ви своє отримуєте. От. А ця карта для мене про силу. Ви знаєте, ну, в мене, наприклад, я риба, в мене завжди прилив сил, енергії, коли повнолуння і так далі. От. А сова для мене, ну, це все-таки мудрість. Тобто, можливо, якщо поєднати, то треба силу свою брати, але мудро її використовувати. Мудро, екологічно, розумієте, врівноважено. Тобто, не витрачати всю свою енергію і силу на те, щоб тільки плакати, розумієте, так само. Треба виводити себе з таких станів. Тривалий стрес – це, ну, дуже шкідливо для організму. Тому треба займатися. Так, вони теж двосторонні, вибачте. І так, управляй своїми мислями, і ти будеш управляти своєю реальністю. Ну, те, що я вам кажу, будьте на позитиві, знайдіть собі місце, або якусь вправу, або щось, когось, хто вас надихає. Виходьте з таких станів. Співчуття проявляйте до себе навіть в такому стані, або комусь треба, да, то співчуття, дайте його, але то не повинно бути як система і постійно злив енергії, розумієте? От. Тільки імея велику ціль, ти зможеш сміло смотреть в глаза своїм страхам. Да, тому що коли багато ти хочеш, багато хочеш, то, скажімо, не так вже і страшно, де в деяких моментах стає. От. Хоча спочатку, то, звісно, як кажуть, у страха глаза великі. Да? От. Тому завжди треба хотіти більшого, от більшого хотіти. Якщо вашої енергетики вистачить, ви отримаєте в повному обсязі. Якщо не вистачить, ви все одно отримаєте те, ну, можливо, з якимись нюансами. Але знову таки, як ви потім віднесетеся до тих нюансів? Поблагодаруєте, що, ну, о, супер клас, тобто, хай то там на рівень нижче, ніж ви щось хотіли, да, одразу. От. Або будете хаяти знову таки всесвіт за те, що не дав саме таке, як ви хочете. А ви не дотягнули, наприклад, да? Не вистачило у вас ресурсу, наприклад, енергії сплатити всесвіту за on-inclusive. Ну і все, і треба поїхати, ну, там, де не он просто, і так само трошечки по-іншому відпочити і бути благодарувати за те, і потім буде притягувати ваше благодарування, буде притягувати ще кращі для вас події. Так все працює, розумієте? От. То зверніть увагу. Зараз ми запитаємо для Терезів одну карту першу, потім ще одна буде. Які вам відносини, загадайте зараз, які відносини з кимось ви будуєте, можливо, з дітьми, можливо, з колегами, з подругами, з друзями, не знаю, з чоловіком, з дружиною, з грошима, зі своїм внутрішньою дитинкою, з самооцінкою, з ким, з чим ви будуєте свої відносини, подумайте про це. Зараз витягнемо одну карту, першу, це на які саме відносини, тобто на який їх спосіб, да, треба зараз звернути увагу і дати. Тобто на що треба у відносинах звернути увагу, що відновити, можливо, якось трансформувати. От. Тобто куди? Знову таки, да? Що треба трансформувати, дивіться. Що треба трансформувати? Ну, по-перше,
Тут плаче дзеркало, а пані стоїть і дивиться. Тобто вона вдягнула на себе таку маску, да? Це в душі в неї. Це в неї в душі таке, але вона, дивіться, вона стоїть, відвернулася. Ну, про що тут? Можливо, якщо б вона повернулася і все-таки призналася, не знаю, що їй ось так погано. Можливо, щось би змінилося, да? А можливо, вона хоче, щоб він пішов. Ну, але тоді краще бути більш впевненою в собі, да? Тому що люди відчувають, якщо всередині такий стан, а обличчя, ну, скажімо, типу, зі мною все ок, я все можу, я все знаю, але воно не завжди так працює. От. Можливо, щось треба більш спокійно відпустити, розумієте? Не страждати от до такого стану, не доводити себе. Ну, щось або хтось завжди уходить від нас. Ну, треба навчитися вже відпускати, треба вчитися. Нічого не уходить те, що в нам по долі, розумієте? Як кажуть, долю наламали. Ну, якщо не треба було те навчання, і саме в такому, в такий спосіб, в який воно відбулося, да? Можливо, через біль, через якийсь, прямо от людина як втрати це вважає і так далі, от, то людина чогось не зрозуміла би. Але все одно не варто, ну, тобто, знову таки, да? Дати собі співчуття, дати собі час, але ненадовго. Ненадовго. І бути відкритою собою так само, тобто, закрити двері, да, йдеш, окей, йди. Закрила двері і пішла в той стан, дозволила собі побути слабкою зараз, дозволила собі погорювати, а потім вже, да, пішла, перегрузилася і взяла якісь там для себе плоди, можливо, я не знаю, то у кожного своя, от для когось це буде свобода, для когось якась перемога, от, для когось щось зробила, да, пішов клієнт, но повірте, тільки ви закриєте двері, а потім відкриєте, там буде інший клієнт. Головне не завісати, да, а відкривати двері. Опа, прийшов, не прийшов, прийшов, ой, прийшов. Да? І так туди-сюди, туди-сюди. Не закриватися, не залишатися отак наодинці в такому стані. І в такому теж, коли всередині так, а постійно робити вигляд, що все ок. Теж не корисно. Пішли, випустили себе, прописали якісь техніки, використали так далі. Якщо не знаєте якихось письменних технік, пишіть під відео, я напишу або зніму відео і розкажу, як то робиться. Дуже потужні, легкі техніки. Переносите себе на папір все, що вас турбує. Потім там можна різними шляхами з тим розправлятися. Розумієте? От. То сюди дати, собі підтримку дати. От, але виходити, дивіться, виходити, тому що не буде результату, прогавити, вони будуть висіти, потім погніють і все. От, а тепер теж важлива карта, важливий запит такий, звідки, з яких відносин треба, можливо, тимчасово, але от до кінця лютого бажано забрати свою увагу. Можливо, та ситуація сама якось вирішиться, або, можливо, ця карта показує ще, ну, що вже геть треба давно закрити, розумієте? Якісь відносини треба закрити, вони нікуди вас не приводять ні до чого. Або взяти хоча б паузу і подумати, і подивитися. Дивіться, якщо то не ваше було, вам не потрібні ті відносини. Після того, як ви берете паузу, от, перестаєте туди давати свою енергію і увагу, іноді просто ті ситуації, ну, якось розчиняються, вони якось вирішуються, розумієте? Вам там не потрібно було бути в тих ситуаціях, це про то кажеться. От. Тому зараз ми подивимось, звідки забрати енергію, щоб у вас був ресурс відновити себе, да, співчуття собі дати, набратися сили і мудро використати, щоб отримати свої плоди, зібрати свій врожай. Розумієте? То треба ж десь взяти ресурс. Зараз запитаємо. Звідки прибрати? Звідки прибрати? Бачите?
Так само у вас стосовно цієї карти можуть бути і, ну, бажано, да, свої асоціації, щоб ви шукали, а мої теж вам можуть заходити і підходити. Дивіться, я не знаю, у кого зараз яке життя, які були трансформації, які були, що по-новому і так далі, чим ви займаєтесь взагалі, хто ви, я не знаю, але вам можуть теж підійти мої трансформації. Тож звідки забрати, дивіться, енергію свою. Мені це про те, що не завжди те, що пішло, або те, що зламалося, не завжди його можна відновити, розумієте? Тут про прийняття, перестати бажати того, що не може, ну, не може наразі воно фізично відбутися, розумієте? Не можна. Треба йти у відновлення, бачите? Сюди собі треба спрямувати, ну тут неможливо, ну бачите, тут тільки домалювати можна. Розумієте, про що я? Так, якщо коректно. Нема що відбудовувати, розумієте? Енергія уходить, звісно, і ця дірка, вона буде більшати, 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 все. От про що тут? Розумієте, хтось засидівся в цих енергіях. Це небезпечно. Небезпечно. Ви зовні робите, що у вас все окей, не окей. Треба пропрацювати, дозволити собі розібратися і так далі. Взяти себе в руки, перегрузитися, дозволити собі жити, бути такою, яка ви є. Розумієте? Набратися сили і взяти свій врожай, зібрати його. Не буде у вас, не буде ресурсу, розумієте, ця пані, он, куди забралася. Вона і туди застрибне. Я впевнена, вона може. От. А у вас, якщо не буде ресурсу, да, то отут максимум, що знизу тут листя, ботву пощипаєте. Розумієте, про що? То не те, що ви хочете. Вам сюди, вам все це. Да? Ну, можливо, це є партнери, це теж, ну, супер. Хтось більш спритний зверху потрусить, да? Хтось тут позбирає і так далі. Тобто тут про партнерство теж. Але про ресурс однозначно. На це треба їм час, треба сили, щоб це зібрати, віднести, обробити, там, розкласти і так далі. Щоб воно не просто знову таки десь згнило там в погрібі або десь. Да? От. Тому вийти з цього стану, будь ласка. Зараз дуже багато безкоштовних вебінарів. Да будь-якої інформації, багато спеціалістів, багато допомоги навіть, ну, якщо стосується біженців, то багато допомоги безкоштовної, психологічної, звертайтеся, можна анонімно, але робіть щось, не можна залишатися в такому стані. Ви потрібні цьому Всесвіту, допоки ви живі, ви тут потрібні, вам є чим займатися, розумієте, ви можете бути ще корисними і так далі, але, ну, треба спрямовувати на благо свою енергію, дозволити собі це прийняти, пережити. Може, хочете самі, ну то самі, понятно, але якщо, ну, прям зовсім важко, то звертайтеся, знову таки, не треба бути дуже гордими, да? Не звертатися по допомогу, не все можна пережити самим, не все. Ну так буває, різні стани у людей, тому дивіться. От, запрошую на індивідуальні консультації, арт-терапія з зціленням мистецтвом. От, і запрошую на онлайн-сесії з картами МАК. Гарантовано отримують люди відповіді. Відповіді вони усі всередині. МАК, метафоричні асоціативні карти, це просто потужний інструмент для відновлення свого зв'язку зі своїм підсвідомим. Тому я вам дуже рекомендую. Я фото просто потім ще викладу маленьке відео, буде фото і буде фото з тезами. Я переверну ці карти і зроблю або маленьке відео, щоб ви могли потім попрацювати навіть без звуку, але з картами і по-своєму, да, їх на себе
перейняти, як це я робила, протрактувати для себе, випишіть, що з вас буде виходити, які у вас емоції, які відчуття в тілі. Це дуже цінно, якщо у вас, можливо, почнеться психосоматика. От я, наприклад, сьогодні там проходила навчання, і просто поки лектор там мені щось розказувала, ну, така була чутлива, як вийшло, чутлива для мене тема про гнучкість, і в мене аж защемило шию, розумієте? То я зрозуміла, окей, мені точно найближчим часом треба з гнучкістю попрацювати. То була психосоматика, вона мені каже, о, ти тут реагуєш, тобто в тебе десь не вистачає зараз гнучкості, розумієте? І то, ну, і то про те для мене. От. Тому буду рада вас бачити на своєму каналі далі, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі. Запитуйте, можливо, вам цікава якась окрема тема, щоб я зробила розклад, можу зробити. Тільки починаю розвивати свій канал, тому буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Дякую. І, до речі, з онлайн-консультації всі гроші підуть на допомогу ЗСУ, благодійний фонд «Благо дарую». Ми купуємо тільки те, що рятує життя. Мирного дня! На зв'язку Софія.